Президент Бразилії виїхав з офіційної резиденції через привидів. Мішель Темер вважає, що палац Алворада надто великий і там негативна енергетика. Мовляв, не міг спати там, бо відчував присутність потойбічних сил. Тепер разом із дружиною та семирічним сином Темер житиме в невеличкому маєтку. В офіційній резиденції подружжя пробуло лише 12 днів. Там навіть встигли зробити дорогий ремонт.